Всім привіт! Магазин професійного військового спорядження «Абрамс». В цьому відео подивимось на Vertex Runner's Clutch Belt. Перед тим, як взагалі розглядати Runner's Clutch Belt, варто зауважити, що таким чином пістолет абсолютно категорично забороняється носити, тому що тригер-гварда повинна завжди бути закритою. Тому як варіант можна використовувати, наприклад, кобуру, яка виконана із кайдексу, або ж м'які кобури. Кайдексовські кобури сюди влізають без проблем, там спеціально є кріплення, яке ми пізніше розглянемо. В даному ж випадку пістолет не справжній, тому можемо дозволити собі деякі виключення. Пояс виконаний із матеріалів, які легко розтягуються, боковини виконані із так званого хайпалону. Чому взагалі пояс називається Runners і чим він відрізняється від звичайного Vertex Clutch Belt? Конкретно це мінімалістичний варіант, який можна використовувати при заняттях спортом, наприклад, при пробіжці або при занятті у спортзалі. Тобто навіть при заняттях спортом ви маєте можливість переносити мінімальний набір для самозахисту та мінімальну якусь аптечку. На поясі присутні три кишені, дві бічні побільше і центральна поменше. В один із бічних карманів дуже легко вставляється пістолет, в інший дуже добре заходить магазин на 30 патронів на 5,56. Також у бічні кармани дуже непогано зайде мінімальний кривоспинний набір. Це може бути поєднання турнікета із гемостатиком, гемостатика із ізраїльським бандажем, ізраїльського бандажа із бинтом і так далі. В центральну ж кишеню дуже добре поміщається додатковий магазин під пістолет або ж турнікет. Також можна покласти мультитул. На внутрішній панелі також розташовані прорезинені вставки, які мають в собі соти моллі. Тобто в цілому, якщо вам мало місця, ви можете закріпити там додаткові підсумки, але зважайте, що це, можливо, буде не дуже комфортно. В даному конкретному випадку у мене тут закріплений ніж, але в цілому краще перевіряти надійність закріплення і дивитися, з якої сторони краще закріпити кліпсу. Так як воно закріплено зараз, скоріш за все, буде не дуже, тому краще кріпити реверсивно. Також на цих вставках присутні такі своєрідні скрізні отвори, що дозволяє, в принципі, закріпити пояс на ремені, або ж використати їх для кріплення ножа. Але знову ж таки, це буде дуже сильно залежати від того, який ніж ви використовуєте, і наскільки це буде зручно. На боковинах теж розташовані свого роду соти моллі, хоча це не зовсім моллі, і, скоріш за все, туди підсумки далеко не всі закріпляться, але це більше використовується якраз таки для закріплення ножа. Чому його кріпити тут зручніше? Так це просто тому, що він знаходиться під кутом, і коли ви сідаєте чи нахиляєтесь, банально не давить вам у живіт. Зачеп дуже простий і, в принципі, доволі надійний. Металевий гачок чіпляється за іншу сторону і добре тримається. Також важлива річ, про яку варто зазначити, це в комплекті йдуть такі три велкро-наклейки. Для чого вони потрібні? Всередині кожної кишені розташована велкро-панель. До прикладу, із магазином. Існують одинарні підсумки, які мають на собі якби вшиті велкро-панелі, і таким чином магазин в такому підсумку зайде туди легко, ще й зачепиться і буде чудово триматися. Але з іншого боку, якщо ви хочете використати кобуру, виконану із кайдексу, для пістолета, то її ж треба якось закріпити не тільки на кліпсу. Тут же на допомогу і приходять оці велкро-наліпки. Ви знімаєте білий папірець, наклеюєте велкро на вашу кобуру з кайдексу. Тепер ваша кобура закріплена не тільки на кліпсу, але й на велкро, що набагато більш надійно. Що стосується конкретно магазинів і конкретно магазину на 30 патронів. Він сидить дуже добре і зручно, він нікуди не дівається. В принципі, випасти він може тільки у випадку, якщо ви кладете поясу якийсь рюкзак, і там він перевертається. Або ж якщо ви дуже прямо агресивно займаєтеся спортом. Якщо ж пояс носиться просто вертикально на собі, він нікуди не дінеться. Що стосується магазинів для пістолетів. Якщо це подовжений магазин, який входить на всю глибину кишені і при цьому ще зверху трохи стирчить, то ситуація буде так сама, як і з магазином на 5,56. Але, звичайно, краще і рекомендовано використати все-таки підсумки, які призначені для цих магазинів, тим паче, що тут є такий зручний варіант їх закріпити. Пояс не обов'язково носити дуже низько на рівні ременя. Його також можна закріпити на рівні талії і навіть вище. З чим його найзручніше носити? Звичайно, найзручнішими будуть спортивні штани або шорти. Трошки гірше він носиться із джинсами, але, в принципі, доволі комфортно. В чому загалом його функціональність і для кого, для чого він призначений? В цілому, враховуючи, що Vertex, як бренд, не позиціонують себе як якийсь супертактикульний і чисто суто військовий бренд, пояс може використовуватися для дуже різних задач. Тому в цілому в ньому не обов'язково навіть мати пістолет чи магазини.
Це може бути, наприклад, заміна бананки. Особисто я, коли бігаю з бананками, мені не дуже зручно, тому що вони трусяться. Тому я, наприклад, можу сюди покласти телефон, якийсь ніж для мінімального самозахисту та ключі. Також ви можете сюди, наприклад, покласти телефон і документи. Можете просто використовувати як аптечку. Тобто можливостей дуже багато, і в цьому його великий плюс. Тепер з приводу зручності. Наскільки він взагалі зручний? Нахилятися та присідати, можливо, буде не так зручно, але знову ж таки це буде залежати від тієї конфігурації, яку ви для себе обрали. Тобто, якщо це буде компактний пістолет, невеличкий магазин та маленький кривоспинний набір, то це буде зручніше. Якщо це буде така конфігурація, то це буде трошки менш зручно, ну і в основному через ніж та його руків'я. Всім дякую за увагу.